Стартували навчальні збори для резервістів із бойовим досвідом. Торік вони тривали 10 діб, нині їх продовжили до 30. Таких осіб у нашій області понад 4 тисячі. Перші з них уже поїхали підвищувати військову майстерність. Спочатку вони проходять і в тому числі одиночну підготовку до 15 діб при навчальних центрах, а в подальшому 15 діб іде бойове злагодження в складі підрозділів і завершується це бойове злагодження в складі тої частини, де вони проходять ці навчальні збори. Після завершення зборів кожен резервіст отримає залежно від посади від 5 до 7 тисяч гривень. А за бажанням вони зможуть піти за контрактом на службу у військовому резерві. Але у зону АТО таких осіб не направлятимуть. На території, де йдуть бойові дії, не служитимуть і строковики. До виконання завдань в зоні антитерористичної операції не залучаються. Вони проходять службу для забезпечення частин в пунктах постійної дислокації. Воювати на схід можуть піти тільки ті, хто служить за контрактом. У січні-березні до лав професійних військових планують залучити понад 300 жителів Рівненщини. Зараз ми готові дати контрактнику вже першого місяця проходження служби не менше 7 тисяч заробітної плати. Є багато соціальних гарантій, безкоштовне медичне обслуговування, право на санаторно-курортне лікування, переважне право вступу у вищі військові навчальні заклади, але на заочну форму навчання. Озвучили в обласному військкомісаріаті і іншу статистику. Від початку бойових дій на Сході 154 військовослужбовці з Рівненщини самовільно покинули військові частини. Як би вони не ховалися, все одно вони будуть притягнути або до адміністративної відповідальності, або до кримінальної відповідальності. Втікачів наразі розшукує військова служба правопорядку спільно з місцевою владою. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».